Калина, тополя та клен – саме такі назви мали перші в Україні АТБ. Відкривати їх почали у 93-му році. Тоді починалося все із невеликого магазину площею 80 квадратних метрів. А зараз це тисячна корпорація, яку знають в кожному містечку країни та за її межами. До Дня працівників торгівлі мережа АТБ зібрала всі свої спогади в одному приміщенні і створила музей. Тут історія від заснування першого магазину до ребрендингу сучасних супермаркетів. Ми по факту конкурируємо самі з собою. Ми хочемо бути краще, ніж ми були вчора. І так роблять всі співробітники нашої компанії, починаючи від власників і закінчуючи персоналом магазину в сіті. Ми приділяємо достатньо багато уваги навчанню нашого персоналу, приділяємо увагу розвитку корпоративної культури, постійно самі вчимося. Експозиція музею поділена на 4 блоки. Вони символізують період розвитку компанії АТБ. Найскладніші часи, кажуть у керівництві, як і для держави, припали на 2014-й. Тоді через воєнні дії на Сході було втрачено 150 магазинів. 10 співробітників загинули у зоні бойових дій. Ще 6 повернулися із пораненнями. Большое количество нашего персонала покидали территории, и их нужно было найти им место работы, найти им место, где бы они могли жить. Приходилось быстро очень там решать вопросы, как-то переориентироваться для того, чтобы и с персоналом решить вопрос, и для того, чтобы там, ну, если были какие-то возможности магазин перевести на какую-то территорию, ну, близкую там к границе разделения. Але бажання бути кращими змушувало рухатися вперед, кажуть у керівництві. Із 2018-го АТБ у кожному місті починають чорніти. Магазини не лише виглядають по-іншому, а з'являються нові послуги. Появляется отдел свежей выпечки, появляются кофе-поинты, появляется мороженое, появляются свежевыжатые соки. Людям нравится новый формат, потому что это новые магазины, которые более комфортные, более удобные, с дополнительными сервисами, с более широкими проходами, которые создают дополнительное удобство для покупателей. АТБ Маркет на цьому не зупинятиметься. Вже у кількох магазинах Запоріжжя з'явилася послуга «Скануй, купуй». Тепер покупці можуть навіть не користуватися касами. Відсканувати товар та розплатитися можна самостійно. На виході достатньо лише показати чек.